Скажите, пожалуйста, ваше имя. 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 И прозвище, пожалуйста. Ага, добре. Так, и скажите, пожалуйста, еще ваш номер телефона. 380-95-624-405. Супер, супер. Добре. Добре, тоді чекаю завтра вас о 15.00, Анастасія. До побачення. Ларис, ти розумієш? Вже 15.00, а її немає ще до сих пір. Зараз їй будуть дзвонити, це мені не подобається. Ви взагалі пам'ятаєте про те, що ви сьогодні записані на 15.00 на вечірній макіяж? Ви запізнюєтесь, так? А попередити майстра? Попередити майстра треба. Давайте, 5 хвилин вам даю. Добрий день. Я вас уважно слухаю. Ви Анастасія, так? Дивіться, ви були записані на 15.00. Зараз вже 15.30. В нас на макіяж залишається 30 хвилин. Ні, я майстер свого діла. Я встигну за 15 хвилин зробити макіяж. Але чи вам таке пасує? Добре, ну наступного разу, будь ласка, попереджуйте хоча б за годинку, бо це ненормально. Добре, так, який макіяж будемо робити? Давайте я собі запишу, в яких кольорах ви хочете зробити макіяж, щоб я це все не забула, розумієте, так? Ну я майстер свого діла, і я маю все записувати. Добре. Робимо вечірні, так, вечірні тіні, які вам подобаються, який колір. Фіолетовий, так, фіолетовий. Добре, губки зробимо, ну мені здається, будуть червоні, класні. Ні, мені здається, що фіолетовий з червоним дуже гарно виглядати. Червоні губки тоді, так. Добре. Добре, давайте почнемо. Я вже все зрозуміла, що ви хочете. Тому давайте почнемо. Боже, я окуляри свої забула вдома. Нічого. Буду придивлятися, не хвилюйтеся, все буде. Супер, я вже 20 років займаюся макіяжами, тому не хвилюйтесь, все буде на вищому рівні. Добренько. Так, я бачу, у вас є макіяж на лиці, так? Ви робили такий денний макіяжик, так? Добре, добре. Але ми його змивати не будемо. Ми зверху нанесемо, так буде краще, так буде гарніше і буде довше триматися. У мене ось така косметичка. Ось така. Дуже модна. Це косметичка від Gucci. Gucci. Я її купувала. Скільки коштує? Дуже дорога.
що іноді навіть буває три. Розпочнемо наш макіяжик. Я обов'язково одягну рукавички. Обов'язково. Новенькі. Новенькі рукавички. Я їх тільки сьогодні дістала. Ну, трошки тут душ залишилася на них. Від попереднього клієнта. Так, ну що ж. З чого почнемо? Так, волосечко треба обов'язково забрати, буде нам заважати. Ось такий в мене пакетик є. Ось так. І тепер поїхали. Це у нас база для макіяжу. Називається Бепантен. Бепантен. Він такий жирненький, жирненький. Ми його так побільше тобі накладемо. Ось. Треба його обов'язково розігріти на руках. Блін, треба було душ трошки витрати з рукавичок. Зараз. Так, зараз нанесемо трошки бази під макіяж. Ось так.
елітні. Це люкс. Це люкс, люкс бренд. Так, робимо такі худенькі щочки там. Зробимо таку
Знаю.
Дзвіночка на якусь